Футбольний клуб «Кривбас АТО» створили кілька місяців тому. Ініціатори кажуть, це ефективна реабілітація бійців через спорт. Задля вшанування загиблих наших героїв, задля того, щоб показати шану живим. І, звичайно, в рамках соціальної реабілітації та адаптації, розвитку спорту. І, до речі, наша команда ФК «Кривбас АТО» готується до Всеукраїнської ліги чемпіонату серед учасників бойових дій. Перший матч команда провела у знаковий день. Цей матч, який проводиться в День добровольця, він дважды, мабуть, значимий, тому що добровольці – це ті, які пішли перші на війну. Це ті, які перші віддали, зложили свою голову. Тому сьогоднішній матч ми присвятимо всім, хто погиб, віддав свою життя за нашу незалежну Україну. Наразі команда готується до своїх перших всеукраїнських змагань серед ветеранів АТО ООС. Цей матч, кажуть, хороший досвід і тренування перед наступними баталіями. У нас в неділю відбуваються два тренування. Це середа і неділя. В основному це вечірній час доби, тому що всі розумієте, що всі на праці. Віктор Бакум – це наш тренер команди, який нас налаштовує. Тактичні різні схеми, які дуже цікаві для хлопців. Спочатку матчу ініціативу захопили гравці команди «Кривбас-2». Довгий час вони випробовували на міцність оборону учасників бойових дій. З перемінним успіхом команда Віктора Бакума відбивалася і намагалася тікати у контратаки. Для нас це товаришська гра, ми готуємося повноцінно до чемпіонату серед аматорів. Готуємося кожну гру, от і граємо на зимнє первенство. Вийшли в 1/4 стадії зимнього чемпіонату. Ми готові показати свою гру. Понятно, що команда працює на фоні усталості. На це теж треба звернути увагу, але ми готові показати свій хороший футбол. На старті зустрічі «Кривбас-2» розпечатав ворота суперника. Атовці, як могли, давали бій, шукали варіанти відновити паритет. За рахунку 1-4 команда Віктора Бакума зуміла здійснити камбек у 3 м'ячі та перевести вирішення питання переможця гри в серії післяматчевих пенальті. Точнішими виявилися гравці команди «Кривбас-АТО». На 2 точних удари дублерів «Кривбасу» атовці відповіли 4 влучними пострілами і виграли поєдинок. Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день.